Техніка приїхала з передової. Це є три одиниці броньованої техніки російських окупантів, які намагалися захопити усю Україну після повномасштабного вторгнення 24 лютого. Танк Т-64, який був знищений на Харківщині, саме, до речі, хмельницькими захисниками військовими. Він атакував, намагався захопити Харків, ну і, звісно, був у такому вигляді, потім перевтілений трішечки в іншому вигляді. Також тут знаходиться БТР-80, команди БТР, теж на Харківщині, його знищили наші військові артилерію.